Вечірня фінальна програма першого дня турніру розпочалася із запливу на спринтерській дистанції. Спортсмени у вільному стилі пропливли 50 метрів. Серед жінок коротку дистанцію першою подолала фаворитка в цій водній дисципліні досвідчена плавчиня Ірина Пікінер із Дніпра. Її переможний час – 25,77 секунди. Однак чемпіонка ним не задоволена. Я не удивлена, що я перша, тому що це моя коронна дистанція. Результат, звісно, я недовольна результатом. Перше місце є вже добре. А от переможниця на 100-метровій дистанції брасом усіх здивувала. 15-річна Каміла Ісаєва випередила своїх більш досвідчених суперниць лише на останніх метрах. Дівчина показала результат 1 хвилина 10,75 секунди. Разом з тим встановила особистий рекорд і виконала норматив національної збірної України. Так сложився заплив, що я завжди наконець-то пытаюсь догнати, тому що завжди в початку проігрую. Но да, була мотивація стати першою і виграти. Серед чоловіків на дистанції 200 метрів батерфляєм переміг фаворит і рекордсмен України Денис Касіль. Втім, своїм результатом також не дуже задоволений. Сьогодні не мій день, мабуть, так. Ну і не встиг підготуватися до соревнованням. Ну, хорошо прям проплити по своєму лучшому результату. Було тяжело після болезней, переболів ковідом. Ну, восстановлюємося, все постепенно буде. Стартовий день турніру пройшов під знаком переваги дніпровських плавців. Ще одну золоту медаль на дистанції 200 батерфляєм здобула Вікторія Костроміна. Срібло до загальної скарбнички поклали Владислава Шаєнко і Аліна Ткаченко, а Василіса Горілова завоювала бронзу. Втім, тренери відзначають, пандемія негативно позначилася на результатах. Пандемія своє діло робить, плохое діло робить. Многі переболіли. Ті, хто виздоровів і хоч як-то готувався, участвують і показують результати, ну, скажімо, достойні. Результати для соревновань підказують нам і говорять про те, що як діяти далі. Тобто робляться виводи, аналіз виводи і йдеться далі робота. Чемпіонат України з плавання триватиме у Дніпрі до неділі. За його результатами сформують склад національної збірної. Найближчий відповідальний старт – чемпіонат Європи, що відбудеться навесні в Будапешті. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».